німецька якість на столі, точніше на таборику. От задонатили мені таку шпаківню з проханням перед тим, як я щось з нею буду робити, щоб я показав, розказав, що воно таке і звідки. Це є Грюндік, німець, який невідомо в якому році, коли попав до нас, і добродій, який то діло мені віддав, відібрав його в робочих, котрі використовували його як підставку, як козла, і на ньому тупо різали ламінат. Це, до речі, можна побачити, ось сліди від лобзика, ось тут порізи, царапини на корпусі. Ось така матьора підставка для порізки ламінату від німців. Пластикова накладка, Super Hi-Fi Active Box 30 Professional. Динамік виглядає живим, не хрипить. Центровочна шайба демпфер цілі. Тут все добре. Свістілки в нас такі виглядають як шовкові, доволі м'які. Що цікаво, підводи зовнішні. Ось видно, чорні дротики йдуть на катушки ззовні. Трьохполосна акустика, мала ще якусь декоративну панель, судячи по кріпленнях, але її не залишилося. Індикатор або включення живлення, або перевантаження поки що не зрозуміло. Частину ще можна буде відчистити. 180 Вт. Чи це наших, чи китайських, поки що не знаю. Напевно, це наших, тому що в ті часи не пантувалися. Діаграма, напевно, АЧХ, амплітудно-частотна характеристика від 50 Гц до 20 тисяч. Судячи по майже прямих лініях і зрізах тільки вверху і внизу, виглядає воно так непогано. По низах зріз іде після 100 Гц, чи перед 100 Гц. А по високих є невеличкий завал. Ага, це один динамік, другий, може якось так, або хто знає, поясніть. До 20 тисяч от піщалка, але якось воно дивно виглядає. Чому діаграми дві? Це в залежності від пікової потужності чи по різних динаміках, але динаміка три. Тоді чому лінії тільки дві? Високочастотний не може низів відтворювати. Одним словом, я в тому розбираюся не дуже. Давайте розвернемо. Ззаду воно мені чомусь дуже схоже на старий телевізор Електрон. Тільки посередині на плату кінескопа кришка не має виступу. Ось є лейба. Box 30 Professional. Це такий є його модель. Бачимо кнопку включення червону. Шнур живлення. Маленький роз'єм. І якийсь вихід, я так розумію, є. Тобто, що можна ще сюди підключити транзитом до одного кабеля, наприклад, якусь там гамнітолу. Цікаво. І ще якась одна кнопка з двома конекторами. Це, очевидно, входи. Акустика активна, має підсилювач звукової частоти. І лінійний. Ага, це роздільні канали. Лівий, правий. А що кнопка означає? Channel Selector. Вибір каналу, лівий, правий. Тобто можна підключити два одночасно і кнопкою вибрати, яку ви хочете відтворювати частину стереосигналу, праву чи ліву. Був ще, мабуть, тут серійний номер, його вже немає. Ну і треба було би зняти кришку, заглянути, що знизу. Кришка тримається всього на шести гвинтах, а все решта по периметру це тримає металеву раму до корпусу. Ось така конструкція. Цікаво, який це рік. Не видно, ніде не написано. Made in Germany, ще не Китай. Року не бачу. Дуже шкода. Трансформатор звичайний на залізі з здвоєним виходом, середньою точкою, скоріше за все. Мабуть, є реле. Аж 4 діодних моста? Ні, це одиночні діоди такі. Середня точка, мабуть, два запобіжника, відповідно формується напруга, двополярна. А ось і конденсатори накопичувальні, дві штуки. Ось такі в них заглушки в ті роки були, якщо б вони захотіли випустити білий дим. Також можна побачити маленький трансформатор, очевидно, це на слаботочні кола.
Ось це модуль вхідний, зроблений одним блоком пластиковим. Сунемося далі. Ось тут радіатор чугунієвий, дюралієвий. Є там транзистор, скоріше за все. Також він на пасті на металеву раму. І це, скоріше за все, є блок живлення. Вхідні кола заекрановані в товстому металевому кожусі. А ось ця плата, скоріше за все, є вихідним підсилювачем. Два транзистора на радіаторах і плата. Дротики ось такі цікаві, древні, постягувані, все культурно, гарно зроблено. Давайте знайдемо шнур, попробуємо включити в розетку. Подаю 220 в роз'єм, вмикаю кнопку. Клацнуло реле, було чути характерний звук щелчка з динаміка. Дим не йде, шуму немає. Невже воно робоче? Думаю, вам не менш цікаво, ніж мені, що робиться в внутрішній камері колонки німецької. Так добряче воно позакисало. Оп. Прокладка така сама стара, як і колонка. Метал. Схоже на алюміній, але це не точно. Ось ввід маємо. Раз, два, три, чотири. Це, очевидно, світлодіод. І на кожну акустичну систему, на кожний динамік окремий іде канал. Всередині наповнювач у всьому об'ємі. Його там дофігіща. Поганого запаху плісніви немає. Внизу видно динамік, і він обмотаний по периметру ізолентою. Це вже не добре. Але не точно. Десь би тут мав бути низькочастотник. Ось він є. Він має заклеєні вікна якимось матеріалом, щоб оцей от поглинач демпфер туди не провалився. Є якась лейба. Qualitat. Фірма мені не знайома. Купа цифр. Z3R, по-моєму, тобто 3 Ома, і 25 Гц. Це, напевно, його резонансна частота або нижня межа. Треба дядька Івана запитати, він знає краще. З чого нарізаний цей уплотнювач, я не знаю. Вникати особливо не буду. Рівномірно розподіляю по корпусу і буду закривати. Опір динаміків ми зможемо поміряти ззовні на платі підсилювача. Да, якість на висоті. Причому закручено воно в металеві бонки, тобто не шурупами в терсоплиту, а таки в металеві бонки, котрі змонтовані всередині. Прокладка резинова, гумова, тобто. А шаська штампована. Ось є штамповані елементи. Тобто вона формувалася пресом. Зроблено по-дорослому. Цікава конструкція релюшки. Бокова частина ось закрита кришкою. Реле напіввідкритим можна назвати. Динаміки. Діод нас не цікавить. Ліземо по динаміках. Є в нас 5,7 Ома. Є в нас 2,9, 2,8 Ома. А чому ж тут нічого нема? Це може бути зовсім високочастотний динамік, і він може бути включений через конденсатор. Але це не точно. Ось є якихось 6 кіло Ома, але це може бути схема самого підсилювача. Зверніть увагу, як організований попередній підсилювач, преамп. Видно, що вже хтось паяв його. Керамічні виводи з металевого екрану корпусу. Кабеля підходять. Навіщо на живлення іде екранований дріт? Причому, дивіться, ось плоска шина, як в коаксіалі центральна жила. Може, це і не живлення, це не,
Не маю я впевненості, але іде цей зелений кабель на бокову плату. На ось цю бокову плату він іде. На що він туди йде, не зрозуміло. Цікаво. Зараз можемо побачити вихідні транзистори підсилювача низької частоти. Якось вони так, оцей добре сидить, а цей рухається. Причому гайка не рухається. І мені не зрозуміло, де він рухається і як. А ось і сам підсилювач. Видно два підстроєчника, два змінних резистора. І видно, що схема має певну симетричність. Але підсилювач моно, і вихідних транзистора тільки два. Тому це трохи дивно. Можливо, там на радіаторі є ще додаткові десь транзистори позаду, яких ми не бачимо. І використовується два канала підсилювача для різних динаміків. Тобто не кросовер, не фільтр по виходу з одного каналу звукового підсилювача, а окремо підсилюється НЧ і окремо підсилюється СЧВЧ. Чи так робили в тих руках, як в цьому пристрої, мені сказати тяжко. А ось і відповідь на наше питання. Є ціла купа транзисторів позаду. Тобто в нас є два підсилювача роздільних по різних динаміках. Круто. Видно ще один вихід з екранованого корпуса. Теж екран. І це, очевидно, йдуть, власне, аудіосигнали таки. А що, якщо те, що я сприйняв за блок живлення, за його стабілізатор, насправді є ще одним підсилювачем каналом. І в нас тут є два, а то й три канала підсилювача на кожен динамік. Як вам така теорія? Тому що, знову ж таки, характерна плата з характерним одним резистором. І дуже схожа схемотехніка на верхню плату, на ось цю. Фактично, це є половина верхньої плати. Одні загадки. Цікаво. Тут зблизька особливо нема що дивитися. Могли стояти ще якісь додаткові запобіжники-конденсатори. Це особливо нам не цікаве. Трансформатор, без сумніву, щемотаний міддю. Можна спробувати зняти верхню-нижню кришку модуля преампа і зазирнути туди. Не дуже вона хоче показувати свій внутрішній світ. І дасться зняти чи ні? Далось. Так, а що це таке тут зайве лежить? Це, скоріше за все, резинова підставка під конектор. Її завдання не дати виламати конектори. Так і є. Знизу, бачите ви щось, не бачите? Купа дрібної розсипухи. Без сумніву преамп. Конденсатори на 16 вольт. Кераміка в смішних пластикових корпусах. О, ось так видно краще. Такі деталі не кожен день ви побачите. Ось конденсатори такі цікаві, досить там видно. Знаходжу на швидку руч кабель з дімновським конектором. Можна буде подати сигнал. Сигнал візьму з комп'ютера. І попередній діагноз – спалений низькочастотний динамік. Червоні дроти йдуть якраз на верхній підсилювач. Тепер прийшло розуміння, що ось ці бокові, це все ж таки коаксіальні кабеля екрановані, це є вихід з преампу на підсилювач низької частоти звукової. Сюди приходить два канала, два кабеля, і один йде на цю плату. Так що виглядає, що може бути все ж таки навіть 2-3 підсилювача. Включаємо і сподіваюся почути середньовисокочастотний звук без низької частоти, бо явно щось не так з низькочастотним динаміком. Також можна побачити ось отвори в екрануванні до підстроєчних резисторів. Можна щось тут робити гірше-ліпше. Два резистора, два входа, напевно, чутливість. Тут особливо нема що регулювати більше. А ось ці, скоріше за все, струм спокою регулюють. Але це, знову ж таки, не точно. Вмикаю композицію. І я трохи в шоці, бо явно чути бас. А як так? Як іду
далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра зорів, щоб не спав до днини, щоб летів на вільне крило у широкі полони. Низи є чіткі, а от високі і середні, середні ніби є, високі я не впевнений. Видно світіння світлодіода, на камеру він ніби моргає, оком цього не видно. Запускаю генератор. Я чітко чую, що середньочастотний динамік живий працює, а піщала не пищить взагалі. Що ж тоді виходить, що червоні дроти на піщалку не може бути, бо це найбільшої потужності підсилювач. Я нічого не розумію. Треба відкручувати, міряти окремо піщалу, дивитися, що куди йде. Але явно нема високих. Відкручую піщалку, на неї приходить червоний і чорний, а звідки він приходить, незрозуміло. Динаміки, ті самі Grundig Qualität, цифри, про що говорять, 6 Ом має бути. 6 Ом і 1200 Гц – це резонансна? Чи що це означає? Не знаю. 6 Ом. Перевіряємо. І вже зрозуміло, що тут немає 6 Ом. Це ми міряємо підсилювач. Значить, пищалка не хоче пищати. Дядько Іване, ми їдемо до вас. Пищалка на перемотку до дядька Івана, а нам би зрозуміти, чи підсилювач живий. Дивився документацію, є схема, на неї глянемо пізніше, навпаки плюс тут, хоча це не принципово. І рік випуску цих колонок є 1978-1980. Воно на рік від мене старше, йому більше 40 років. Ні собі фіга, а як добре збереглося. Бачимо, що якийсь фон присутній. Якщо запустити генератор, також можна побачити якийсь сигнал. А поки дядько Іван думає, як аргументувати таку високу ціну перемотки динаміка, ми собі дивимося на схему. І що ми тут бачимо? Бачимо преамп, ось він входить, кнопка вибору правий-лівий, регулятори, очевидно, відбирають сигнал на різні підсилювачі, тобто не правий-лівий, гучність чи рівень, а можна задати на кожен канал середні, високі, низькі гучності рівень. Три преампа, простий блок живлення. Ось видно, з преампа є три виходи. А ось і пішов амп. І теж видно, що три канала незалежних. Ого, тобто тут є три підсилювача. Три підсилювача, тобто на верхній платі таки два, та як я її вангував. І окремий маленький, десь високочастотний, напевно. От така цікава схема. 80-го, нагадаю, року. Повертаючись до колонки, для тесту підпаяв що-небудь. Воно на 8 Ом. І воно в мене появилося на червоних. Тобто, виходить, що піщалка десь на верхній платі. Якщо чесно, це сюрприз, тому що тут думалося, що буде максимальна потужність на середину і низькі частоти, а тут високі. А виявляється, ні, тут десь є високочастотний підсилювач. Дуже дивно. А вам цікаво, що тут з конденсаторами робиться за 40 з гаком років? 15 тисяч. Я вже їх попередньо розрядив, щоб не мати нюансів. Давайте підключатися. Гоба. Що ви бачите? Бачите. 14740 мікрофарад і опір 8700. По-моєму, це дуже круто, як на такий вік. Вже 6, десь притулив щупи краще. Фактично, як нові. Капець, от вміли робити німці. Та вам не Жигулі. О, притиснув, опір впав до 400.
Не пройшло і доби часу, як дядько Іван дзвонить і кричить, чого сидиш, вези гроші. Ото поміняв гроші на відремонтований динамік. Ні біт, ні крашен. Зразу видно, що новоділ в порівнянні з старим. Але нас та не цікавить, нам аби музика лупила. Такого древнього не знайдеш, відповідно брався сучасний і виводилися виходи через верх, щоб було так, як в оригінальний. Хоча, до речі, як дивитися на фотографії цих динаміків, цих колонок в інтернеті, то можна побачити, власне, що піщалка просвічується. Тоді, як оригінальна, вона ні разу не просвічується, стара. Тобто, видно, що ті, що продають, зараз також ремонтовані. Тобто, піщалки в них, очевидно, летіли доволі регулярно. В хай-фай і хай-енд техніці дуже важливо фазування, правильно зібрати, прогріти дроти, правильно розмістити гайки. От бачите, тут одна гайка особлива, вона мусить бути на піщалці саме праворуч внизу. Якщо її поставити в інше місце, грати колонка буде неправильно. Тому збирайте техніку правильно. Ну, а нам залишилося нажати червону кнопку. Того разу вмикаю зі смартфона, щоб не було фону. Фону ось не чути. І слухаємо фонограму. Як іду далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з ворів, щоб не спав до днини, щоб летів на вільні крила у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині.